Вітаю всіх, хто дивиться Рудану. Мене звуть Інна Михайлова, в ефірі «Здоров'я плюс». Серйозна шкода, яку завдає куріння організму людини, не підлягає сумніву. Багато курців спокійно ставляться до наявної в них шкідливої звички. Вони переконані, що куріння тютюну не завдає великої шкоди організму або мають дуже туманне уявлення про реальні наслідки куріння. Отже, сьогодні в анамнезі – тютюнопаління. По Україні, вот согласно исследованию Гейтс, которое проводилось в 2010 еще году, в нашей стране курению подвержено было более 56% населения. Вот. Кто в зависимости от того, ну, там, конечно, есть категория подразделения, кто курит там пачку сигарет в день, то иногда. Курящей молодежи у нас уменьшился процент, если раньше этот процент составлял 46%, то сейчас среди курящей молодежи это 38%. Я Женя, я не курю. Причины то, что это вредно, мне хватает, скажем так. Хочу до 300 лет дожить, не знаю как. Получится. Ну, желание есть. Я не курю, потому что я считаю, что это вредно и, в принципе, не сильно красиво. Про куріння відомо з китайських письмових джерел. Також про цей вид задоволення згадується і в працях Геродота. У звичному для сучасників вигляді тютюн з'явився в Європі у 15 столітті. Учасники експедиції Христофора Колумба познайомилися з розповсюдженим серед індіанців Нового світу звичаєм, курінням дерев'яних трубок – тобако, і згорнутих листків рослини – сигаро. Про шкоду, яку завдає організму куріння, вже знають всі. А подолати цю залежність вдається лише одиницям. Колишні курці зізнаються, що найбільш дієвий спосіб кинути палити – вольове рішення. Хоча дехто робить ставку на прийом антитютюнових препаратів, антинікотинових пластирів та навіть кодування. Є определенні стандарти, утверджені, є наработки ВОЗ, тобто є всемирні наработки, і нету ніяких поняттів кодировок. Чоловік має осознанно до цього прийти. Нікотин викликає наркотичну залежність, а це напряму пов'язане із головним мозком, з усвідомленням людини та її психологією. І якщо людину закодувати, вона в будь-який момент може зірватися, тому що у житті виникає безліч психологічних ситуацій. Але якщо пацієнт свідомо вирішив кинути палити, і йому фізично важко це дається, існує так звана нікотинозамісна терапія, яку розробляє лікар. Я не курю, потім займаюся спортом. Ну, мені не подобається, як би це. Считаю, що це вредно. Був маленький такий опит, ну, як всі, попробував раз. Очень неприятное ощущение во рту, поэтому не курю и не собираюсь даже. Я не курю, потому что не вижу это целесообразным. И, ну, во-первых, у меня не так много денег, чтобы курить, ну и здоровье тоже. В тютюновому димі міститься більше тисячі різних отруйних компонентів. Летючі речовини отруюють організм людини. Основні компоненти сигарет – смола, окис вуглецю, ціанідний водень, радіаційні компоненти, такі як полоній-210, радій-226 і 228, які являються канцерогенами, і, звичайно ж, сам нікотин. Воздействие продуктов сгорания табака, оно в большей степени связано с сосудами. С сосудами, если это касается сердечно-сосудистой системы, если касается это бронхолегочной системы, то нарушается работа слизистой бронхиального дерева, нарушается работа так называемых ресничек эпителия, которые это защитный, это местный иммунитет нашего организма. И при попадании табачного дыма на вот эти реснички, они блокируют, слизистая высыхает, и защитная функция бронхиального дерева, она ухудшается. Куріння здатне не тільки спровокувати рак легенів, але й підстюбнути зростання вже існуючих пухлин. Згідно з однією з теорій, нікотин з тютюнового диму може стимулювати поділ і розмноження ракових клітин до легень. Ну, мабуть, так років 15 курю. Не хочу бросати, да. Не знаю, подобається. Плохо, вредно, воняє, там бички валяються. Ну, подобається. Такі от ми люди, видимо, значить. 14 років, по-моєму. Ну, переїхав в інше місце, вирішив закурити з ребятами. Почав півко пити і все в такому духі. Хотел бы бросить, но не сейчас. Может, в скором будущем попробуем. Но сейчас нет желания никакого бросать.
Попри шкоду паління для здоров'я, відсоток курців серед жінок останнім часом значно збільшився. Як і будь-який орган в нашому організмі, ті ж яєчники, матка, молочні желези, вони кровоснабжаються. Тобто їм теж необхідні питательні вещества і кислород. При длительному куренні, при ухудшенні доступа питательних веществ і кислорода в тим же яєчникам, со временем можуть возникати нарушення, там, связанные с выработкой гормонов, яйцеклеток. Ну, когда девушки курят, это отвратительно и все. Паління, на жаль, найбільш розповсюджена із шкідливих звичок серед вагітних. Матка, в ній знаходиться будущий ребенок, да? И от того, как кровоснабжается матка, как поступают строительные вещества вот через плацентарный барьер, через плаценту, как питается будущий ребенок, я считаю, это с первого дня от этого зависит. То есть чем меньше, опять же, питательных веществ и кислорода, тем хуже будет развиваться. Не меньшей шкоди зазнає и организм пассивных курців. Пассивные, они психологически не привыкают, вот. А больше активные, они, вот, у них идет воздействие на психологическое. Уровне. Такая вот есть информация о том, что ребенок, который находится в течение часа в задымленном, закуренном помещении, это приравнивается к выкуриванию 10 сигарет для ребенка. Неважно, какого человек пола, если рядом стоишь, очень как-то неприятно стоять. Во-первых, запах, во-вторых, тяжело дышать даже. Главное, чтобы не в общественных местах курили, и все. А так, в принципе, пусть курят себе на здоровье. Та ж невтішна статистика звітує, що в сім'ях, де палять батьки, діти теж почнуть курити. Наразі вік дітей, які викурюють першу свою цигарку, помолодшав. Як і про контрацепцію, про шкоду цигарок підліткам потрібно починати розповідати вже з 10 років. Самое страшное і сложное – это ребенку отказаться от первой пробы. Потому что в этом возрасте вот даже 11 лет, ребенка берут на слабо. Тебе слабо? Вот. И все психологи рекомендуют вот современные методы отказа от первой пробы. Это сказать: нет, я уже пробовал, или нет, у меня аллергия на табак. И желательно перевести тему на другой разговор. Приймаючи рішення кинути палити, запеклі, але свідомі курці побоюються не витримати так званий синдром відміни або ломку внаслідок припинення потрапляння в нікотину в організм. Больше всего это психологическая проблема, потому что когда тебя окружают люди курящие, ты сам курил и тут вдруг надумал бросить, отказаться от этой вредной привычки, в первую очередь должна быть команда поддержки. То есть или как минимум избежать контакта с теми людьми, которые не поддерживают решение данного человека. Кинути палити ніколи не пізно, але важливо зробити це якомога раніше. Так не відкладайте свого рішення кинути курити. Нагородою вам будуть здоров'я і висока працездатність. Серйозно ставтеся до свого здоров'я. Це і є наше головне багатство. Я вважаю, що культурному чоловіку потрібно задуматися, наскільки йому це потрібно. Далі рубрика «Домашня аптечка» і наш постійний експерт з фітотерапії Наталія Зимна. Вона розповість, як за допомогою цілющої сили натуральних рослин попередити безліч захворювань та поділиться рецептами настоянок, які можна виготовити власноруч в домашніх умовах. Я дуже вболіваю за здоров'я всіх людей, а особливо у цьому році так припало, що грип, вірус грипу у нас дуже так широко захопив людей. Хворіли і дорослі люди, і діти. Добре, якщо хтось прийшов до нас на Касіора 63 і взяв із моїх фітокомпозицій гриполік. Такий засіб чудовий. Він, по-перше, не допускає до захворювання на грип,
А по-друге, якщо людина й захворіла, підхопила ті віруси, якщо вона необачно спілкувалася з людьми, не захистивши себе, то треба прийти додому, помити добре руки, помити обличчя, пополоскати ротову порожнину і вважати, що віруси грипу, якщо вони й потрапили на слизові оболонки, то вони далі не підуть. Дуже часто перехворівши на грип, пацієнти ще досить тривалий час страждають від затяжного кашлю. Особливо це стосується дітей. Для усунення таких неприємних наслідків вірусу в зеленій планеті зібрали фітокомпозицію легеневий бальзам. Якщо вживати цей бальзам, він пом'якшує кашель, розріджує те мокротиння, яке залишилося в легенях і в бронхах, і воно дуже легко відходить. Чудовою природною альтернативою анальгіну та аспірину є верба. Настоянку з її листя або кори можна вживати навіть під час підвищеної температури. Найбільш цілюща частина у верби – це її кора. Треба взяти з тоненької гілочки, обчистити кору, подрібнити, одна чайна ложка на склянку окропу. Заварили, напились, додали меду і в теплому вигляді випили той настій. Можна вже лягати під ковдру теплу, під кожуха, пропотіти, і застуда та навіть вірусні захворювання відступають. Весняне сонце нам дарує ще одне диво – пускає на землю свої промінці. Вони лягають на поле жовтими цяточками – кольбабками. Треба піти на природу, поспілкуватися з нею, зібрати, схилившись, 650 квіточок цих маленьких сонечок. 650. Прийти додому, покласти в каструлю, залити однією літрою води кип'яченої окропу і поставити, нехай настоюється. Через добу процідити крізь марлю або полотно і додати до суміші 1 кілограм цукру. Потім, як варення, кип'ятити 40 хвилин. В результаті ми отримаємо чудодійний густий сироп, який допоможе позбутися набридлого кашлю. Я кожну господиню припрошую, щоб вона до салатів додавала липові листочки. Отже, липа має, особливо квіти липи, мають багато фітогормонів жіночих. Для жінок такий чай, такий салат із липовим листям дуже чудовий. Він підсилить жінку, активізує її і довго її буде тримати у гарному стані. Липові листочки також допомагають при кашлі, якщо він довго тривалий. У дітей застудні хвороби залишають по собі запалені мигдалини. Зелена планета пропонує батькам давати малечий засіб мигдалик, аби зберегти дитяче горло здоровим. А зелена планета допоможе в цьому профілактично. Тобто народна медицина завжди радила всі засоби, щоб людина мала сильний імунітет і ніколи не хворіла. На сьогодні все. Чекаю ваших запитань на електронній пошті. Адресу скриньки ви бачите на своїх екранах. Бажаю гарного тижня. До зустрічі!